Зараз я викликатиму уряка, сказав вершник, сплигуючи з коня. Йдіть по своїх справах, обличте мене. Вони підкорилися, демонстративно не поспішаючи, але й не дуже зволікаючи. Кисин дочекався, доки вони підуть, після чого розпочав чаклунський ритуал. Метою його було оживити двічі померлого костя, точніше, вселити його душу давно вже мертве тіло. Завдання ускладнювалося тією обставиною, що у полум'ї тіло Костя хоч і не встигло згоріти до останку, але було сильно спотворене, втім, любуватися небіжчиком кисим не збирався. Ти, просто гнав той, коли збагнув, що знову викликаний уяв, це було, наче сон, приємний солодкий. Кость уже бачив господній шлях, уже йшов ним до небокраю, який раптом переривають. Розбиваючи надрузки, ти. Я поводився Кисим. Він усе таки втік. Кості зітхнув. Хоча у тіла, у яке його насильницько повернули, не було вже ні легенів, ні необхідності дихати. А от біль нікуди не подівся той біль, від якого він останній раз трохи не збожеволів. Ну, не тільки від болю. Кисим тоді, сміючись, повідомив, що, мовляв, татарам дуже хочеться відшукати скарби костового батька. А хто ж, як не його син, знає, де вони заховані, тож не гнівися, людинко, поділися таємницею, тобі вона все одно вже без потреби. Але всупереч насмішкуватим словам і легкому смислу їхньому кось відчув, ховається за ними дещо більше. І Кисиму потрібні не скарби його батька Кисим, наче чекав чогось. Однак змусила Костя залишитися у яві та інша, імені якої він не знав, а знав би, так не насмілився б марно згадувати. Вони, здається, були знайомі, вона і Кисим. У всякому випадку, той не здивувався, коли потім застав Костя у селі, кивнув, наче так і мало бути, і наказав. Не сваволити без потреби, кость тоді ледь не розреготався, мов обличчя. Єдиною сваволою, якої він жадав, але якої не міг здійснити була власна остаточна смерть, яку, на жаль, і ще раз, на жаль, вкрала і поки що тримала при собі та, ставши нечистим, кость упевнився у помилковості багатьох биличок, що ходили поміж народом. Наприклад, він жодного разу не відчув нічого схожого на задоволення чи, хоча б просто спокій, існування в померлому тілі виявилося одною нескінченною мукою. Галя, звичайно, не знала цього, коли погодилася за настійливою пропозицією тієї розділити з костем свою долю вітальності, а він ніколи потім не насмілювався зізнатися їй, як йому насправді. А йому ставало дедалі гірше, аби хоч трохи заспокоїти нестерпний, жахливий біль у тілі, треба було постійно знаходитися між людьми, торкатися їх, але ті незабаром здогадалися, точніше, відчули неладне і сторонилися кості. Донесли старості, але даремно, того уже взяв у роботу кисим, та так круто, як кості уявити собі не міг. Певніше Костеві здавалося, що круто. Тому, коли він дізнався про майбутнє випробування на відьму, а насправді про вимогу старосту й грошей, дуже здивувався, але і тільки на той час до Костя вже приходила посланка чи то від Кисима, чи то від тієї, миша розміром з добрячителя. Миша людським голосом повідомила, що у село тут має з'явитися один козак з дуже незвичайними прикметами не переплутаєш. І от якщо кость затримує його до того часу, доки не налетять, тоді пані хазяйка, все таки від тієї, здогадався кость, тебе відпустить разом із галою. Якщо ж ні, то хай подумає про свою дружину, якщо вже не про себе. Кисим помилок. Справді не вибачає. Він пішов, задумливо повторив Кисим. Хіба тобі не звеліли затримати його? Його попередили, сказав Кость. Вовк, вовк, що вміє розмовляти. Виходить вовк, ну що ж, тоді це міняє справу. йди. Ти обіцяв відпустити мене, Кисиме. Я відпускаю тебе, йди, засміявся той. У цей час за спиною Кисима владний старечий голос гаркнув відпусти його і покажи мені, де скринька. Певно, початку їхньої розмови старий не чув. Губи під маскою трохи ворухнулися, наче їхній володар хотів знову засміятися, але передумав. Сам відпусти його, сказав він старому татарину з неймовірно спотвореним обличчям. А я поки що поїду по скриньку. На обличчя старого миттю виступило зажерливе нетерпіння. Він ручку кивнув, потираючи руки, зліз зі свого бакемана і поквапом почав розстилати просто на брудній вулиці шкуру, а на ній розкладати якесь своє, чи то шаманське, чи то чаклунське приладдя. Мабуть, я придумав, заявив раптом Кисим, що від'їхав на цей час і від старого і від Костя. Я сам відпущу його і тебе теж. Ми, з цими словами він розрядив два пістоля один у старого, другий у Костя. Потім під'їхав до чаклуна і помахом шаблі зніс йому голову і тільки тоді пустив свою конячку в галоп. Татари, що надто пізно зметикували щодо чого, а наймовірніше взагалі нічого не зрозуміли, і погналися за ним за звичкою, звичайно, не наздогнали втікача. Поквапом зібравши награбоване, вони пішли на південь і забрали з собою полонених, залишивши тільки обгорілі будинки, трупи замордованих людей, сморід і костя, який повз у своєму скаліченому тілі вулицею і благав небеса про милосердя. І вовки та круки, почувши легку поживу і чекаючи, доки підуть люди, принесли йому нарешті довгоочікуване упокоєння. Розділ дев'ятий. Пані хазяйка. Рана виявилася глибокою. Кров довго не хотіла зупинятися, і все текла, хоча й тоненькою цівочкою, але текла невгамовна. Ну, перев'язали якось. Андрій нажептав на рану, зупинилась. Ми знову вирі, чи то запитав, чи констатував Степан Слухай, а що це так легко туди-сюди скакати? Легко тільки пацюки розплоджуються, віджартувався Андрій. Ти про джерела чув колись? Та я і про вирій не дуже, потупився вовкулака. Мирон, пам'ятаєш, я тобі про нього розповідав кобзар, який мене вчив. От він інколи про такі речі говорив зі мною, та я ж тоді капловухи був і життєрадісний, воно мені сто років не треба було. В одне вухо влітало, з другого вискакувало. Добре, зрозумів. От що давай ну спершу від'їдемо подалі звідси, а потім, якщо захочеш, я розповім про джерела. «Дядько Андрію, тихесенько покликав Миколка, який ще не зовсім оговтався після пригоди. А, а ці за нами сюди не приїдуть? Ні, Ярчук усміхнувся. Ну, гаразд, по дорозі я вам дещо поясню. Джерел взагалі то багато. Але от, як ти, Степане, висловився, скакати через них зовсім непросто, тому що джерела майже весь час виглядають як звичайні озера та річки. Їх тому і звуть джерелами, що пов'язані вони з водою, хоча інколи зустрічаються джерела в землі чи в повітрі. Однак найзручніше і найбезпечніше саме у воді. Я сказав, що вони виглядають як звичайні озера, але насправді, майже завжди вони і є звичайні озера. І лише в певний час через них можна потрапити у вирії, чи навпаки, з вирюю, уяв. Іноді треба ще й слова знати заповітні, чи дію зробити якусь таємну. По-різному буває. Вони вчасно довелося б Юрчукові зустрітися зі своєю смертю Кисимом набагато раніше, ніж він того бажав. Однак так уже вдало склалося, що сім років тому Андрій пригледів тут дві дуже цікаві осички, що схилили одна до одної верхівки і утворювали арку. Вгледів він тоді і те, що арка та не проста. Якщо сказати потрібні слова та зробити жест відповідний. Стає вона джерелом рівно на сім ударів серця, якраз вистачало, аби все Андрієве воїнство не встигло проскочити. І все таки він не був упевнений, що вони у безпеці. Тобто вони і не були у безпеці, ще зрозуміло, але от чи відірвалися остаточно від погоні, чи нема серед татар якогось штукаря, здатного. Відпирати джерела, цього Андрій не знав і тому намагався від'їхати якомога далі. Ще сильніше, ніж ймовірність погоні, його турбувало інше розмова з Костем. Точніше те, що нечисть чекав саме Єрчука, як чекали Андрія і ті, хто стояв за костем: Кисим і та, яка все так влаштувала, яка сильніша за Кисима буде. Та додав він подумки. Яка і спрямувала їх уяв, начебто Миколчина мама. Хоч і старий ти, Андрію, але як і раніше наївний і довірливий, обдурити тебе, що іншому висякатися, лає він себе. Побачив голу бабу і останнього розуму позбувся, думати почав тим, що нижче пояса. За що й отримав відповідно? Відчутно боліло ліве плече, хоча зазвичай після зашіптування такого у Андрія не було, їхати на коні було важко. Кожен поштовх сильно віддавався у рані, і Ярчук, сказавши, що, мовляв, хочеться пішки пройтися, спливнув на землю. Стрибок ледь не доконав його. Андрій похитнувся і змушений був хопитися за сідло аби не впасти. Сильно зачепило? спитав Степан. Може, зупинимось? Давай до лісу, а там уже зробимо привал. Йому дуже не подобався степ, який розкинувся навколо. Тирса, все, щоправда, цього разу не витріщалося з верхівок чаклунськими очима, але все одно щось таке було розлито навкруг, неприємніше, між іншим. Заковилові очі. Сяк так вони дісталися до лісу, але виявилося, що зблизька він виглядає непривабливіше від степу. Знову ж ніяк явних дивин у ньому не було. Оце її насторожувало. Степане, ти нічого такого не відчуваєш? Вовкулака повів головою з боку в бік. Наше ні. Слухай, а куди це наші чоботи завіялись? раптом помітив Ярчук. Через джерело ж разом проскочили, а тепер я щось їх не бачу. Може, пішли на полювання? хмикнув Степан. Ти, вибач, звичайно, братику, але даремно ти також. Напружено поводиться. Весь час тільки погано не буває, колись наступає передишка. Ага, тільки передишки інколи трапляються такі короткі, що ми їх не помічаємо. Ну, вибирай місце для привалу. Дивіться, а то не хатка часом, гукнув Миколка. Він сидів на орлику і зараз вказував кудись у хащі на щось помітне тільки йому. Зірки й хлопець, схвально пробурчав Степан. Збігаю но, погляну, що за будівля, а ви поки що тут зачекайте. Повернувшись, він виглядав досить спантеличеним. Ну пам'ятаєш хатинку, яка над нами пролітала, як дві краплі води схожа на цю, тільки ця на землі міцно тримається. Всередині нікого, і слідів ніяких, не вкруг все травою поросло, ні стежинки. Ні, гілок зламаних, що скажеш? Ночуємо «Ну, там, вирішив Андрій. Все одно далеко звідси нам не відійти. А якщо вже той, хто живе там, захоче нас знайти, знайде, що у хатинці, що поряд з нею, згоден? Степан скривився. Бо не обов'язково ж, аби у хати знизу лапи росли. Стіни, як і в тієї, більш за все скидалися на величезні пряники, а втім, неймовірно старі, висохлі й стерті по краях. На віконницях морди, одна іншої мерзенніше двері, як з'ясував Андрій легенько, торкнувшись їх пальцями, були не зачинені. яблука у сусідньому садку, але й собаки найзліші там же. Подумалося недоладу. Яблуками пахне, прошепотів Миколка, входячи до хати слідом за Андрієм. Хоч як боліло Андрієве плече, перш ніж боки відлежувати слід було виконати необхідне, він розсідлав і почистив орлика, перезарядив пістолі і тільки тоді дозволив собі розслабитися зовсім трошки. Зсередини хата виглядала незрівнянно акуратнішою, піч, щоправда, виявилася нетопленою, але в дальньому кутку темнів невисокий сто здрів, того ж незабаром розпалили вогонь. Їстівного у хаті теж не виявилося, але якраз з цього приводу Андрій не схильний був переживати, бо навіть якби і знайшов щонебудь, все одно змусив би своє військо харчуватися власними припасами про всяк випадок, аби запобігти, бозна чому. Сам він удовольнився рештками в'яленого м'яса, так сподобаних ним вирієвих хвостатих зайців. Потім влаштувався на лавці біля вікна. І заплющив очі лише на хвильку, тільки аби біль трохи вгамувався. Однак при подальшій події він дізнався набагато пізніше від Миколки. Повернувся з розвідки Степан, який заодно вдало пополював. Здобути ним заяць цього разу виявився без зайвостей. Звичайна тваринка, яких у Яві багато. Вони засмажили його, але Андрієм вирішили не будити, просто відклали. Частку йому на завтра. Нехай відпочиває, пояснив Степан. Він у нас і так останнім часом знервований, а тут і ще ця рана йому зараз поспати саме те. Миколка, в принципі, був цілком згодний з вовкулаком, Умившись водою із струмка, що дзюркотів неподалік, теж налагодилися спати. Орлика відвели у невеличкий сарайчик за хатою і міцно зачинили, аби ніхто всередину не забрався, хоч, як правильно зауважив Степан, кінь сам здатен постояти за себе, коли хто з глупоти не вирішить на нього напасти. Спалося Миколці погано, у голову лізла різна дурість, про яку й згадувати огидно не те що казати, якісь пацюки, хоботи і чорти жах. Кілька разів хлопець прокидався і довго лежав, дивляючись у дощату стелю. Здавалося, зі щілин на нього витріщалися чиїсь немагаючі очиці з вертикальними зіницями. Стовпіючи від страху, він не помічав, як знову провалювався у безодні сну, совався на лавці, спливав, потом і навіть ледь чутно рюмсав у сні. А потім йому нарешті захотілося сходити у двір з потреби. Ліс обступав хатинку з усіх боків, суворий, по звірячому терплячий. Миколка швиденько виконав необхідне і поквапився назад. Він уже забрався на піч, коли з двору почулися чиїсь кроки. От тоді хлопчик і пригадав, що не зачинив двері. Той, хто ходив з окола, постояв трохи біля вікна, зітхнув і попрямував якраз до дверей, тож Миколка раніше нього не встигав. Він завмер, силкуючись не видати себе ані звуком, навіть перестав дихати. Їй-богу, мало не обмочився від переляку, коли тихий, старечий голос вимовив: чи є хто вдома, перебираючи подумки можливі відповіді: Нікого немає, а хто вам потрібний. Не зранку хлопчик вирішив, що краще промовчати. Однак нічна гостя так запросто йти не хотіла. Господарі, люди добрі, пустіть переночувати, задушевно попросила вона. Я ж бачу, там хтось є. Добрі люди, я багато місця не займу, не об'їм вас, не обіп'ю, пустіть, а то на дворі надто вже страшно самій. Микола перелякано глипнув і подивився на старших, що вовкулака, що Андрій обидва спали міцним непробудним сном. У стайні задумом глухо схрапнув і вдарив копитом орлик, але він був надто далеко, та й поради ж у коня не спитаєш. Раптом голос за дверима перемінився, помолодшив і став неймовірно схожий на мамин. Миколенько, сказав голос. Я так довго тебе шукала, я так скучила за тобою. Дозволь мені увійти, і тонкі білі пальці, її пальці, просунулися у дверну щілину. Заходь, прошепотів він, зачарований їхнім виглядом, лише припущенням того, що мама повернулася, що вона жива, що. Щось обірвалося в ньому з легким дріботінням струни, як рветься на кобзі. Пальці. Точніше, потворні потовщення, колечками плоті напухлі навколо її нігтей. В жодної людини Миколка не бачив таких пальців, тим більше у своєї мами її руки він, напевне, знав краще за всі у світі. Але вона вже увійшла. Звісно ж. Ніяка не мама, а старезна баба, і від одного погляду на яку хлопчик заціпенів. Взагалі ж усі старі люди для Миколки поділялися на два типи: одні на зразок його бабулі, були занудними, але приємними у спілкуванні, а головне добрими. Таких роки водночас і робили більш стійкими і розм'якшували, інших же тільки зсушували. Перетворювали на подобу тієї кислявої смерті, яку малюють на всіх малюнках та показують у вертепі. Такі ставали злостивими, ненавиділи всіх, хто молодше від них самих. Але та стара, яка ввалилася зараз у хатинку, не йшла ні в яке порівняння з найзловреднішими із них. Вона була самим уособленням ненависті. Породженням нічних жахів дитини, що марить. На її обличчі не знайшлося б жодного рівного шматочка шкіри, навіть розміром з знігодь немовляти, все воно їжачилося бородавками, між якими пролягли глибокі зморшки. І ті, й ті були густо всипані жорстким волоссям. Стара взагалі була неймовірно волосата, під довгим. Морквоподібним носом виразно проступали щурячі вусики, а вже на голові у неї коївся повний розгардіяж, розпатлені пасма зміїлися, спадаючи по плечах мало не до самісінької підлоги, при цьому змінювали колір від попелистого до вугільного, та ще час від часу спалахували яскраво червоним, наче пригасли вогнище. Очі її тим самим яскраво червоним пашили постійно. Одіж на старій являло собою суміш брудного дрантя різних відтінків сірого, а от зуття у неї взагалі не виявилося, і приголомшений, вкрай переляканий Миколка, побачив, що обидві ноги у гості давно не миті, з довжелезними звірячими пазурями. І найстрашніше обидві. Ліві, це було останнє, що він встиг помітити. Стара несподівано спритно метнулася до нього і вхопила за плечі. Кільцеві потовщення на її пальцях заворушилися, нігті подовжилися, перетворюючись на гостро відточені ножі. Один з них вона з явним задоволенням притиснула до Миколчиного горла. Що ж ти, ріднесенький, мовчав? Я ж живий дух, ще біля галявинки почула. Вами тут усе наскрізь просякнуто. А ти мовчав. Знав би, то закричав би, похмуро відгукнувся хлопчик. Він з надією скоса дивився на дорослих, але ті. За сині гори, заплинні води, голос її залунав співуче, а сама вона почала погойдуватися з боку в бік. Кіготь кинжал під час цих погойдувань трохи подряпав шкіру на горлів хлопчика, заструмила кров. Наступної миті сталося відразу кілька подій. Всупереч очікуванням старої запах крові, розбудив Степана. Той одразу збагнув, що до чого, але напасти на неї не ризикнув, бачачи, що життя микулки висить на волосинці. Але бачив він іще дещо, чого ані стара, ані хлопчик поки що не помітили. На порозі дверей, які стара, уходячи, залишила відчиненими, з'явилися два чоботи обидва на ліву ногу. Її ніздрі роздулися на шев хижака. Що почув здобич, очі блиснули. О! хмикнула вона. Та ви ж до всього ще й привели до мене давніх моїх утікачів. Ну, хто б міг подумати? Вона тільки-тільки ворухнулася, аби подивитися на чоботи, а Степан уже стрибнув. З неймовірною спритністю стара відштовхнула від себе хлопчика назад, до дверей, і змахнула руками. Вовкулака мовчки полетів у куток, забризкуючи підлогу своєю кров'ю. Даремно ти, почала стара. Він плигнув знову, знаючи, що його чекає, але, розуміючи, по-іншому не можна, щоб теж перестали буваніти камінними стовпами і накинулися на стару ззаду. Миколка дивився на них, розгублено сидячи на холоднуватій вологій траві. Потім підхопився і помчав до сарайчика, де був зачинений орлик. Він розумів, що довго дядьку і Степану не протриматися навіть за допомогою самохідних чобіт, а дядько Андрій досі не прокинувся. Орлик уже й сам щосили рвався на волю. Ударами копит він пробив задню стінку сарайчика, і якби не підбіг Миколка, то все одно скоро звільнився б. Вдвох вони кинулися до дверей. Але пізно. Через дверний отвір назовні вивалився Андрій. Його витяг, взявши зубами за комір Степан, поки чоботи відволікали увагу старої. Опинившись поза стінами хатинки, Ярчук відразу прокинувся, але так і не встиг зрозуміти, що ж відбувається. Його тільки й вистачило на те, аби перевірити, чи на місці заповітна скринька. Та висіла за спиною. В упряжі, яку Андрій не зняв на ніч, не мов би перечуваючи біду, та й взагалі він з нею останнім часом не розлучався. Майже на коліна Єрчукові раптом упав кривавий тюк хутра, а потім один з чобіт самохідців. Хата затремтіла дрібним, скаженим дріботінням і буквально обвалилася у небо, розбризкуючи в усі боки шмаття моху і трав'яне дрантя. На місці, де стояла вона, чорнів прямокутник голої землі і корчилися земляні черв'яки чи обірване коріння, які поспіхом намагалися заритися якомога глибше, подалі від світлої дивної компанії на галявині. Втекла зараза! прогрипів кривавий тюк, у який перетворився після сутички із старою Степан. Він ворухнувся. Силкуючись підвестися, але тут таки обм'якнув, повискуючи. Андрій, хоч майже нічого не знав про те, що сталося, розумів жити у кулаці залишалося навіть і не години, кілька хвилин. Ех, братику, зітхнув Степан. Бачиш, як воно усе сталося. Мене ж просили за тобою доглянути, а я не справився. Хто просив? Та твій мужик, який зі скринькою, потім уже без, він до мене зазирнув перед смертю і попросив сказав, що гарне ти козак, та один можеш не впоратися, так щоб я подбав. Натомість обіцяв звичайну людям. У людську вона у тебе перетворювалася, тому і чесалася. І я ж тільки зараз догадався, шлунок у тебе тоді прихопило не від того, що ти з'їв щось. Ти ж води випив прокляту зерською, а вона тільки для душців цілюща, а для звичайної людини смертельна. А ти між тим і цим, але більше все таки людина. Ти людина, розумієш? Безперечно, людина. Е, ні, братику, сказав дивно посміхаючись Степан, я син Божий, тільки так. Голова його безвольно схилилася, все тіло обм'якло, і корж вирушив господнім шляхом за небокрай. Того, що сталося в хатинці, Андрій збагнути ніяк не міг. По всьому зіткнулися вони з давньою і неймовірною могутньою силою. Якби не Степан, що випхнув Андрія з хатки, бог вість б сталося. Але чому вона втекла? Вголос розмірковував Ярчук, допомагаючи Миколці. Зібрати їхній нехитрий після останньої пригоди значно зменшений скарб. Здається, вона хотіла заволодіти скринькою. Взагалі, тільки ця скринька всім, хто нам зустрічається і потрібна. Але перевага була на босі старої. Тоді чому? Може, через чоботи? припустив Миколка. Самотній самохідець, схиливши халяву, стояв над Степановою могилою. Почувши запитання хлопця, він, стрибаючи, підібрався до Миколки і соротливо потерся носком об його ногу. Вона, кажеш, раділа, що ми привели до неї втікачів? задумливо протягнув Андрій. А що, цілком, може бути? Не даремно ж вони ховалися під стінами вовкограда заропушеним кільцем, пам'ятаєш? Я розповідав, що за те кільце мало хто може пробратися. А чого ж вони з нами пішли? Нагадали, певно, що захистимо їх та обманулися. А як же тепер? А і справді як? Андрій з ненавистю поглянув на скриньку, що стояла в осторонь, поряд з рештою їхніх речей. За час подорожі боки її обшарпалися, коштовності блищали вже не так яскраво, і до того ж на одній зі стінок залишили свої сліди татарські стріли. Наконечники Андрій витяг, але подряпини нікуди не ділися. Зауваж. Що на скриньку полюватимуть, не приймай виклику, хоч як би тобі кортіло виявити своє лицарство. Мені треба, аби ти дістався до місця цілим і неушкодженим, і зі скринькою, поклянися, що чинитимеш саме так, як я хочу. Клянуся, іменем матері своєї клянуся. Приймаю твою клятву, пам'ятай про неї, козаче. Андрій пам'ятав і не бачив жодної причини, аби зараз міняти своє рішення. Він поклявся і бачить, Бог виконає обіцяни. От тільки спершу збирайся, звелів він Миколці. Відвезуну я тебе, синку, в яву. Дочекаєшся мене там я з'їжджу, закопаю цю скриньку, а потім повернуся по тебе, і ми вдвох поїдемо до тебе у село, до бабусі й сестри. Досить з нього Степанової смерті. Нехай хоч Миколка залишиться живий. Ще, звичайно, не до місця пригадала. Виключено, що скінчивши всі свої справи, Андрій відшукає її, аби забрати жупан. Але поки що на це немає у нього часу. Ярчук начепив на себе упряж, і знову здалося, що скринька стала значно важча, начебто навіть брязнула у неї всередині таким собі червінцевим передзвоном. А що з чоботом? — спитав Миколка. Андрій знизав плечима. Я йому не господар, куди схоче туди й вирушить. Ну, збирайся, а я піду приведу орлика. Хоч, як дивно, та сарай не полетів разом із прянишною хаткою. Судячи за сього, він ніколи до неї не належав, Андрій вивів із розламаної стайні свого коня, і вони втрьох поїхали шукати найближче джерело. Самохідний чобіт сумно стрибав слідом за ними. Ліс несподівано скінчився, потягнувся той такий степ, без кінця і без краю, і Андрій вже почав серйозно турбуватися, що не відшукає поблизу жодного джерела, коли помітив курган, через який проходила широка межа. Вивернуті шматки землі лежали обабічої вражаючими валами, наче якийсь велет пройшовся тут зі своїм величезним плугом. Лише йому відомих прикметах, Андрій зрозумів, що тут досить ймовірно проскочити уяв. Не бажаючи затягати з цим, він виконав необхідні дії, після чого міцно всівшись у сідлі, наказавши Миколи триматися як слід, змусив орлика розбігтися і перескочити межу. І що ж? По сей бік виявився такий самий степ: навіть валитневої. Борозни так само глибилися у Юрчука за спиною. Нічого не вийшло? розчаровано спитав Миколка. Андрій стинув плечима. Побачимо, коли зустрінемо яку небудь живність. Іноді яв і вирій дуже схожий між собою. Можна навіть не помітити, що перейшов звідти сюди чи навпаки. Як з'ясувалося ближче до вечора, вони все таки здійснили перехід. Спершу виїхали вони на широкий шлях, який після привів їх до села. От уже чого точно у вирії не зустрінеш, то це людських поселень. А тут люди жили. «Дядько Андрію, то ви хочете мене тут залишити? Тобі не подобається. Миколка невизначено зітхнув і промовчав. Ти ж, синку, сам бачив, що зі мною залишатися небезпечно. А от якби тебе ця стара забрала з хаткою, а якщо вона сюди з'явиться, прошепотів Миколка, а вас поруч не буде? Нічого подібного. Таким, як вона, уяв дороги немає, то ж якраз заявитися вона не зможе. Ну ж бо не вішай носа, ти ж бравий парубок, а не якась там Ярчук осікся, і лихоманку. Переглянув пам'яті останній відрізок шляху. Вони вже в'їхали у село і проминули кілька подвір'їв. На одних були люди, інші були порожніми. от от воно. Той темний силует на ганку, Стара жінка входить у дім і на хвильку обернулася, почувши цокання орликових копит. Мамо! вражено прошепотів Андрій, повертаючи коня. Мамо. Вона пригощала їх варениками з вишнями і поїла парним молоком. І розповідала, Андрій слухав, заворожено і уважно, наче її слова були найважливішими словами у світі. Вона розповідала, як після його втечі до козаків і несподіваної смерті двох його братів вийшла заміж за Івана Чумака, який повіз її от сюди, в це село. Жили спершу непогано, а він начумакував трохи грошей, але потім, коли помер Іван, стало маруся тяжко самій. Та вона не скажеться ні. Хата, звичайно, зносилася, але Хлопчик твій. Вважаю, що мій. Прибився дорогою, от збираюся його додому відвести, та зараз не можу. І взяти з собою не можу. Думав, тут залишити у людей. Так залишу мене. Вона знову запнулася і похитала головою. Щось не гаразд? але поклавши руку на серце. А він міг би і не запитувати, сам бачив, негаразд, бідність, що оселилася в маминій хаті, змушувала Андрієве серце під цією самою рукою завмирати, а то раптом починати битися частіше і схвильованіше. Він з розгубленням спостерігав те, що коїлося з ним старим козаком, який побував у бувальцях. Хотілося залишитися тут. Плюнути на все і всіх, поклопотатися перед усім дахом, який неймовірно порідшав за ці роки, коли мама жила сама. Зараз крізь щілини проглядали нічні зорі. Потім неодмінно дійде черга до ветхого сарайчика, в якому мати тримає чорнушку. Потім, саме так, потім, наче вимовив. У його свідомості чийсь холодний голос. Все це ти зробиш потім, спершу скринька. І він стулив повіки, не знаючи, чи зможе підняти їх знов, взагалі не знаючи нічого про те, що скаже, чи зробить мить потому. Майбутнього не було. Залишилося тільки минуле, і у минулому він, який втікає з дому, залишає маму свою з братами. Мовляв, би, легше їм жилося, а насправді тільки через жагу до подвигів та подорожей. Він, який за всі ці роки лише раз чи два, згадував про дім, він, який несподівано, неочікувано заявився до неї тепер, коли всі надії загинули, коли тільки одна ймовірність їхнього оживлення подібна була б до маленької смерті. Він, який одним своїм приходом, а міг же проїхати повз, трохи розміркувавши, проїхати, а повернутися вже потім, подарував їй ці надії, він, який їх же мав намір знищити одним своїм словом, він, який не здатен вчинити по іншому. Іначе хтось заспівав тихо і сумно. Соколику, сину, Вчини мою волю, продай коня, щоб не їздить по чистому полю. Соколихо, мати, не хочу продати, треба мому кониченьку, овса і сіна дати. Соколику, сину, хто буде робити? Вже прийдеться мені, сину, голодом сидіти. Соколихо, мати, Пусти погуляти, а буду гулять по денеду доленьки шукати. Ой, привезу тобі цілі три жупани, та щоб були ті жупани серебром заткані. Ну, і де ті жупани, Андрію, чи не в пилюці вивалені, чи не ногами твоїми топтані? Раптом вона зітхнула і призналася в тому. Про що з самого початку, як тільки здогадалася, що Андрій не залишиться з нею збиралася промовчати. Гроші, гроші, клятті гроші. Вони потрібні були їй, інакше через два дні вона залишиться і без корови, і без цієї хати, більше схожої на сарай, без усього. Він слухав її плутану оповідь, очі. Як і до того, лишалися закритими і, здавалося, падав, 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 падав. Чому я не поклявся чимось іншим, здоров'ям, життям, душею своєю безталанною? Чому? Навіщо клявся мамою? Він Він не чув закритими очима, з серцем, що ладно було зупинитися, він продовжував переступати через самого себе, аби самого ж себе і врятувати, зберегти. Підводився, йшов, відкривав скриньку, підводився, йшов і не бачив, як перемінилося її обличчя. Отямився. Від крику. Миколці було нудно. Ні, скоріше тужливо. Він не знав, куди себе подіти, що робити. Раптом, із повноправного, ну хай не зовсім, але все-таки дядька Андрієвого супутника він перетворився у тягар хлопчика, якого слід здихатися, і чим скоріше, тим краще. Це було дуже і дуже образливо, однак нічого не вдієш. Миколка заздалегіді змирився з майбутньою своєю долею і навіть пішов з хати у двір звикати до самотності. Звичайно, потім дядько Андрій повернеться за ним і відвезе додому, та коли це ще буде, а тут живе у старої якоїсь незнайомої, Бозна скільки. Першим ділом він попрямував до Орлика перевірити, як той. Кінь почувався, наче нічого, стояв біля ганку і дрімав. Взагалі то це було неправильно, слід би завести його у сарайчик до корови, а раптом дощ. Чи хтось вирішить украсти? Трапляється ж, такі проти них навіть справжній козацький кінь нічого не вдіє. Охоплений несподівано розбурканим хазяйським настроєм, Миколка попрушкував до сарайчика. Двері виявилися міцно зачиненими. Тоді він зайшов збоку, розхитав і вийняв одну за одною три дошки і проліз у середину. Навіщо і сам іще не розумів. У сарайчику було не так уже й темно: місячне світло просочувалося крізь щілини, наче прохолодна вода. В цьому світлі Миколка й побачив: ніякої корови тут немає. Взагалі сарайчик порожній. Тільки в кутку стримить. Чи то дровина, чи то старий забутий усіма чобіт, який давно слід викинути, та хазяйці шкода розлучатися з улюбленою річчю, а то, може, просто руки ніяк не дійдуть. Чобіт раптом ворухнув халявою і весь, наче потягнувся до миколки. Хлопчик кинувся до нього ав щілину, щойно ним зроблено просунувся другий самоходець і також поквапився до брата. Полонений був прикутий до підлоги величезними цвяхами, на те, аби відшукати у дворі потрібний інструмент і звільнити самохідця, пішло не так багато часу. Але коли Миколка, супроводжуваний обома чоботами, увірвався до хати, Андрій уже майже не дихав. Усе повернулося несподівано. Одним щигликом, наче по носу дали, і не так же боляче, як досадно, що дозволив таке з собою чинити. Всередині розливалася гіркота від злютованих у один липкий жмут думок. У дверному отворі стояв Миколка, і щось з ним коїлося. Шабля. відсторонено здогадався Андрій. Навіщо це він узяв мою шаблю? Єрчук не знав, звідки, що зараз хлопчик неймовірно схожий на нього самого, не статурою, звичайно, і не тілом, але близько очей. В яких сяяли твердий намір і холодна лють, ти стара карга, ану пішла геть. Хто це сказав? невже Миколка. Невже його Андрія мамі? Ні. Стара, як сиділа зараз перед ним, найменше нагадувала його матір скоріше вже те давнє сторіння, з яким минулої ночі бився Степан. А власне, це вона і була. Зазвичай мене звуть по іншому, проскриготіла стара, люди іменують зі споконвічного свого недоумства ягою, а мої підлеглі панею хазяйкою. Але насправді ти справжнісінька карга, дзвінко сказав Миколка.